Доброго дня. Сьогодні, навіть не пам'ятаю, якого 16-17 числа. Продовжуємо ставити з корпуса. Бачите, ріпак цвіте. Вулики робляться високі. Але ще є кілька корпусів у мене, то я ще ставлю перед тим, як брати мід. Як бачите, вони їх заповняють. Ми були тут 2 тижні тому. Я їм ставив 2 корпуси. Ну і вони не повністю заповнені, але заповнені. Тут все переважно 7 корпусів і 6 корпусів. То я ще їм доставляю один і потім ми будемо. Я планую з понеділок, вівторок на наступний тиждень вже брати мід, забирати. Ну і такі у нас справи. До побачення.